Це супермаркет на вулиці Миру в Тернополі. Ціна на пакети тут не змінилася. Вони коштують від 2 до 3 гривень, як і коштували до цього, розповів начальник управління з корпоративних комунікацій цієї мережі Сергій Демченко. Тернополянка Галина Гордієнко купує курячі яйця. Каже, пакети, які бере на касі, використовує до півроку. Чим іначе? Ну як, в чому понесеш, от як не маєш? Ну в чому? Мусиш брати пакет. Із пакетом з магазину вийшов Микола Шаравський. Каже, про те, що вони коштують дорожче, дізнався з новин. Ви подивіться, куди по дорогах у річці, все пакети. Я би в 10 разів збільшив би, хай би в полотняних торбинках приходили і купляли. Зміна цін стосується пакетів товщиною понад 50 мікрометрів, каже асистент кафедри геоекології педагогічного університету Ігор Кузик. Розповідає, такі пакети можуть розкладатися в навколишньому середовищі до 50 років. Взагалі будь-який пакет або пластик, він розкладається до мікропластику, до таких малесеньких частинок, які часто навіть можуть бути незамітні для людського ока. І небезпека їх насамперед полягає в тому, що вони можуть бути як дисперсні частки, попадати з вивітрюванням в повітря. Людина може їх вдихати, вони можуть осідати в легенях або накопичуватися в крові. Я вважаю все ж таки, що попри оцей такий батіг, який, можна сказати, використовують законодавці, надавчі органи влади, варто і додавати якийсь пряник в тому варіанті, щоб була альтернатива економічно дешевша. Ті самі тканинні чи біорозкладні кульки, але щоб вони хоча б перший час, це ази маркетингу, щоб вони були дешевші, ніж набагато дешевші, ніж навіть їх собівартість. Щоб люди їх купили, привикли до них і потім в перспективі в подальшому використовували. Відповідно до рішення уряду, мінімальна ціна за пакет без ручок і без бокових складок становитиме 2 гривні. 2,50 за пакет без ручок, але з боковими складками, або з ручками та без бокових складок. 3 гривні за пакет з ручками та боковими складками. Прокоментувала ці зміни кандидатка економічних наук Наталія Фалович. Механізму засвоєння коштів від реалізації пакетів, від підняття ціни на ті кульки, про які ми зараз говоримо, остаточно він ще не вирішений. Але от як споживача, моє бачення те, що він тільки підніметь економічне становище виробників пакетів. Звичайно, альтернатива пластиковим пакетам є. У всьому цивілізованому світі давно відмовляються, свідомо, до речі, від використання пластику, використовують паперові або упакування, або еко-упаковки, тобто шопери. Звичайно, ціна буде вищою, ніж одноразові кульки, які можна захопити без проблем в будь-якому супермаркеті, але з часом це себе окупить. І підняття цін на такі пакети мало би стимулювати споживачів до того, щоб подумати, що ми будемо використовувати і скільки нам обійдеться, наприклад, шопер, який коштує еко 40 гривень, так, чи купити там 20 пакетів, які ми кожен день йдемо і купляємо, тобто за місяць часу він обійдеться. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.